Ну і небезпечний лід. У зв'язку зі зміною температури повітря рятувальники застерігають про небезпеку катання на льоду. Особливо це стосується дітей, які часто використовують лід на річках та озерах як ковзанку. Батьків просять застерегти дітей від таких небезпечних зимових розваг. З огляду на те, що зараз у нас спостерігається то підвищення температури, то понищення, лід є нестабільним, тобто він є небезпечним. Звертаємося до батьків, аби вони слідкували за своїми дітьми, ні в якому разі не допускали їхнього катання, самостійного катання на льоду, попереджали їх про ту небезпеку, яка там може чатувати. Ну і звичайних дорослих, якщо ви бачите, що підлітки або діти катаються десь, ну, чи то на річці Уж, чи на інших водоймах, звертатись до них, просити, щоб вони не робили цього.